Двом посадовим особам Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства повідомлено про підозру, вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Чоловіків викрали при одержанні хабаря у $600 та 6 тисяч гривень. За даними слідства, посадовці налагодили схему безперешкодної видачі посвідчень мисливця. За даними слідства, відомо, що посадовці налагодили схему протиправного збагачення і регулярно вимагали від мешканців Закарпатської області неправомірну вигоду в розмірі $200, 2 тисячі гривень відповідно з особи, за те, аби сприяти успішному складенні людиною іспиту і в подальшому одержання посвідчення мисливця. Так, за попередню інформацію, така схема могла приносити підозрюваним до $10 000 в місяць. Наразі триває досудове розслідування і вирішується питання щодо обрання підозрюваним міри запобіжного заходу.